Об'єднаних територіальних громад на Прикарпатті буде менше, ніж очікувалося. Принаймні, такі прогнози регіонального офісу реформ. Його фахівці подали на розгляд депутатської комісії облради з соціально-економічного розвитку нову редакцію перспективного плану. Згідно неї, їх буде не 63, а 56. А все тому, що документ, який був затверджений ще рік тому, пройшов ревізію Кабміну. Відтак, уряд зменшив кількість запланованих ОТГ з огляду на їхню фінансову спроможність. Експерти запевняють, що до об'єднання підходять ретельно і виважено, і застерігають прикарпатців не робити жодних дій самовільно. Проект рішення, який схвалений у 2015 році, є збалансованим, продуманим і основним. Це я твердо можу вам сказати. Всі інші нові варіанти, які зараз з'являються, ми дуже ретельно вивчаємо, перш ніж відповідати і відпускати цю громаду вільне плавання. Тому що, якщо завтра там не буде грошей на освіту, то пікети освітян перед стінами обласної державної адміністрації знову ж нас запитають, а що ви думали, коли ви на такий крок відважувалися? Водночас з об'єднанням треба поквапитись. Офіс реформ повинен до 15 серпня подати на затвердження Кабміну останні погоджені ОТГ. У такий спосіб їх буде передбачено в проєкті бюджету на наступний рік, і вони вийдуть на прямі відносини з Мінфіном. Процес іде непросто, але все-таки процес іде. Є бажаючі, я навіть знаю, по Долинському району є бажаючі, сільські ради є. Є вже, ще раз кажу, є досвід, вже це також немаловажно. Люди їдять, вже є якісь притирки, притираються, тому це дуже важливе питання. За прогнозами обранців, до кінця року в області буде створено ще близько 6 об'єднаних територіальних громад. Наразі їх лише 3. До речі, нову редакцію перспективного плану облрада розгляне на своєму позачерговому засіданні. Воно відбудеться у п'ятницю, 12 серпня. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.